Її день починається не з кави. Журналістка служби новин та ведуча спортпідсумків Ярослава Іщенко переконана, для гарного настрою достатньо лишень обіймів з колегами. До того ж, тут, в інформаційному цеху, обнімашки – добра давня традиція. Я є прихильником такої традиції, тому що коли ти обнімаєш дорогу людину, то одразу отримуєш такі незабутні відчуття, одразу на серці стає тепло, на душі стає весело і хочеться це продовжувати. Тож тому ця традиція переходить з дня в день і будемо її продовжувати. Про те, що обійми – це не лише приємно, але й корисно, переконують фахівці. Адже крім позитивних емоцій, обійми ще й лікують. Імунітет підвищується, підвищується настрій. Дійсно, якесь таке більш близьке спілкування з цією людиною, якщо ти обійняв цю людину, чи ця людина обійняла тебе. Обіймайте стільки, скільки вам хочеться. Але чим більше, тим краще. А ще обійми – це тест на довіру, запевняє психолог. Обійми – це такий прояв дозволу війти в свій особистий простір. Тобто я дозволяю тобі якимось чином до мене приблизитись, і я тобі довіряю, і мені здається, що це буде добре для мене. Я не ховаюсь, не закриваюсь, і я не відштовхуюсь. Обіймів прагнуть не тільки люди, а й тварини. Тож 21 січня не забудьте обійняти близьких і незнайомців, друзів, а може й ворогів. Діліться своїм теплом, і воно обов'язково до вас повернеться. Надія Білова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.